Навіщо оновлюють перспективний план області? Це тема дня. Усіх вітаємо. Для вас працюють у студії Олена Каміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Отож, на Хмельниччині може бути на 4 об'єднаних територіальних громади менше, ніж планувалося у перспективному плані, який є нині діючим. Яких районів зміни можуть торкнутися найбільше? Коли і для чого це треба? З'ясовуємо із заступницею голови Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Павлишиною та Сергієм Яцковським, членом міжвідомчої обласної робочої групи з розробки перспективного плану Хмельницької області. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Світлано, що у нині діючому перспективному плані не так? Чому треба його змінювати? Можливо, навіть і не ставила так запитання, що не так. Тому що перспективний план, який на сьогодні затверджений у 2018 році, так, він діючий станом на сьогодні, але життя йде. Життя йде, і передбачити тієї конфігурації об'єднання, як об'єднувалися наші громади, наші сільські ради, передбачити було неможливо. І тому навіть от зараз, на грудень місяць, у нас поза планом перспективним йдуть на вибори Сахновецька громада Ізяславського району, якої не було в перспективному плані, Сахновецька громада Старокостянтинівського району, якої не було в перспективному плані, Заслучненська у Красилівському районі. Тобто життя підказувало ці зміни. Це живий процес, і однозначно його не можна так було, знаєте, в мармурі витисати і всіх заганяти, бо ми так в перспективному плані, на те він і був перспективним планом. А перспектива змінилася, і виникла необхідність змінити перспективний план зараз. Пане Сергію, чому, виявляється, важко було спрогнозувати, що можуть бути якісь зміни? І от пройшов рік після затвердження попереднього, і треба змінювати знову. Ну, дивіться, взагалі історія, початок роботи над перспективними планами – це 2015 рік. Об'єктивно, закон про добровільне об'єднання був прийнятий 5 березня, вступив в дію 5 квітня, і фактично однією з умов цього закону було прийняття обласними радами і Кабінетом міністрів, тому обласна рада за поданням адміністрації схвалювала, Кабінет міністрів затверджував своїм розпорядженням перспективних планів. Перший перспективний план Хмельницької області налічував 54 об'єднання територіальних громади, насправді. Але вже тоді, коли ми його вносили на розгляд комісії, відповідно, обласна рада, коли його схвалювала, нам, на жаль, на першому етапі Кабінет міністрів, якщо не помиляюсь, погодив лише 42. Тобто, вже на тому етапі сказали, вибачте, ви не спланували належним чином, тобто ми вас бачимо певні прорахунки. Я пам'ятаю, що в відсотках це було 74% від загальної кількості. От нам були схвалили, решта відправили на доопрацювання. За період з 2005 по сьогоднішній день насправді утворювались інші територіальні громади. Якісь з них відповідали плану, якісь не відповідали. Оперативно ми фактично тричі на протязі 5 років вносили зміни. Оте, про що каже Світлана Андріївна, це кінцева редакція 28 листопада 2018 року. Це остання. Але до того часу тричі вносились різного роду зміни. І навіть я би сказав так, ще остання, сама остання зміна була в березні 2019 року, коли до Гуменецької ОТГ віднесли цікову, тобто затвердили оцю зміну по одній лише сільській раді. І тому зрозуміло, що абсолютно досконало передбачити можливі конфігурації. Адже в методиці написано, що мають бути враховані не тільки економічні показники, етнографічні, географічні, геополітичні, транспортні коридори і тому подібне. Тому, ну, зрозуміло, що десь, можливо, були якісь, ну, скажімо, не до кінця бачення того процесу, як це може бути відбуватися. На Хмельниччині взагалі 605. До об'єднання було 605 сільських, селищних, міських рад. Можете собі уявити, який це об'єм. На жаль, Хмельниччина дуже була поділена на території. Ну, якщо порівняно, то у нас сусідня Вінниччина, там 425, здається. Хоча за розмірами я б не сказав, що вона менша. Тобто свого часу на Хмельниччині був цей процес. Бригадне село відділялося і вже там робили сільську раду. Тому, враховуючи зміни до критеріїв, до методик, до підходів самого міністерства, враховуючи оцей весь етап, який пройшли всі області, і Хмельниччина в тому числі, виникла отака необхідність вже на сьогоднішній день коригування перспективного плану.
А от ви згадали про методики. Оці основні критерії формування спроможних ОТГ за останніми методиками, вони якось змінилися? Майже ні. Майже ні. Залишалася вимога географічна цілісність. Це означає, що територія не може бути шматочками. Так? Це має бути цілісна територія однієї громади. Наступна вимога – це 100 дітей дошкільного віку і 200 дітей віком від 6 до 18 років. Тут взагалі ніяких змін не було. І наявні школи, раніше в методиці це було 1-3 ступенів і все. Але якщо це був ще 15-й рік, тоді не було терміну «опорна школа», те, що вже диктує саме життя. І сьогодні ми розуміємо, що не може бути об'єднаної територіальної громади без опорного закладу, основного закладу, який відповідав би всім вимогам і нової української школи, і вимогам часу. Тому сьогодні оцей третій критерій, він звучить так. Наявність школи 1-3 ступенів потужністю 250 дітей. На Хмельниччині за 50 об'єднаних тергромад, так, от має бути плюс 4 в грудні, про які ви згадали. До речі, от із тим, що вони в кінці року об'єднуються. Як стосовно цих прямих міжбюджетних відносин, коли вони вступлять? Це вже ж прийнято бюджет? Непросте питання. Непросте питання. Насправді, це питання не стільки в зоні нашої відповідальності. Ми можемо лише проінформувати. Тобто ми на цей процес не впливаємо. І це намагалися листами, зверненнями, тобто то, що тут на місцях, то робилося. Але кінцеве рішення законодавець, тобто Верховна Рада і закон України про державний бюджет на 2020 рік. На жаль, цих 4 громад там немає. Логіка, яку нам аргументували, чому? Тому що не відбулися вибори, так? Не створений орган управління. А раптом, це 84, здається, громади по Україні, а раптом вибори не відбудуться, або ще якісь інші процеси не відбудуться, а бюджет затверджений. Тому зазначено в прикінцевих положеннях, що до лютого місяця має бути визначитись Міністерство фінансів і внести відповідне, може, не зобов'язане, а може, саме підкреслюю таку річ, може внести відповідне подання до бюджетного комітету з наступним затвердженням через сесію щодо переведення цих громад на прямі міжбюджетні відносини. Чи буде це чи ні? Надія є, але це вангою треба бути, щоб точно сказати. Минулої п'ятниці громаді представили попередній оновлений перспективний план поділу Хмельницької області на громади у 2021 році. От яких районів на Хмельниччині найбільш суттєві зміни будуть стосуватися? Тут, мабуть, треба йти зверху вниз. Будемо говорити якщо два говорити про найбільш... Старокостянтинів, де не було жодної громади, да. то, грудні то можливо, з'явився. Так, Старокостянтинів, Віньківці, де так і немає до цього часу жодної громади. Це найсуттєвіші. Так, зрозуміло, Кам'янець-Подільський район, Хмельницький район, я би сказав. Певні зміни там відбудуться і в Волочиському районі, і в Білогірському районі. Вони не є такими суттєвими. Наприклад, в Білогір'ї одна сільська рада, яка на перспективному плані була віднесена до Ямпільської сільської ради, виявила бажання, що вона зараз хоче приєднатися до Білогірської селищної ради. Територіально відстань однакова, там різниця в 3 кілометри. Тобто, то не є принципово. Але є тут чітко зрозуміло, що є бажання, є розуміння і нема ніяких засторог або застережень. Тобто, що це на щось вплине якимось чином технічно, організаційно, або ще. Тобто і такі зміни також відбувалися, вони також тут є. У нас ще раніше відбувалися випадки, коли там в Красилівському районі між Красиловими Антонінами так само одна сільська рада посувалась. Тобто це, звичайний процес. Але він, я так думаю, що вже добігає якогось свого логічного завершення, вже 5 років ми об'єднуємося. От цікаво стосовно Віньковецького, де немає жодної громади і в плані поки не видно. В плані є дві. Так. Є дві, теж були такі дуже серйозні дискусії і вислухали вже скільки думок. Мабуть, таку методичну підтримку організаційну, як надавали і адміністрації, і центр розвитку місцевого самоврядування в Віньковецькому району, мало якому району так системно і довго це робили.
Але, на жаль, от не було волі, не було доброї волі, і так до цього часу цей Віньковецький район залишився незакритим. Була думка і один район, одна громада Віньковецький. Була думка теж цікава до Солобковецької громади Зіньковецьку, але вислухавши всіх людей, всі звернення, отримавши їх, все-таки залишили так, як на перспективному плані. На діючому. На діючому перспективному плані. Тобто, фактично, якщо розбиратись, так, виходить, що саме Віньковецького району зміни, з точки зору змін в плані, вони не торкнулись. Тобто, там було дві громади на плані, вони там залишилися, дві громади. Якщо так, так. Так, перекочували. Угу. Перейшли. 24 населених пункти Хмельницького району планують об'єднати в одну Хмельницьку міську об'єднану громаду. В Олешинській ОТГ проти. Чому, з'ясовувала моя колега Неля Шпулак. Подивимось. За перспективним планом, Хмельницьку міську ОТГ створять на базі міської ради, 8 сільських рад та 2 уже створених сільських ОТГ – Олешинської та Шаровечківської. Утім, таке об'єднання не всім до вподоби. За словами голови Олешинської громади Віталія Осядлого, при розробці презентованого перспективного плану, їхньою думкою ніхто не цікавився. І додає, їхня громада є самодостатньою. Тому й надалі хоче залишатися окремою ОТГ. Наша громада, були всі розрахунки, ми самодостатня громада. По всіх критеріях ми підходимо, що ми ж сьогодні, да, ми були, і школа в нас є опорна, і пожежна, і рятувальний загін в нас є, і сімейна амбулаторія. Місто, знаєте, як візьме нас до себе, то воно забуде, що таке, їм потрібні місто і тільки наші землі. А що люди, вони нікому тут не потрібні будуть. Хмельницька міська рада не проти укрупнення та об'єднання. Та, за словами заступника Хмельницького міського голови Володимира Гончарука, вони за те, аби це відбувалося на засадах добровільності та територіально-економічної спорідненості. Ми не проти приєднання сіл, які знаходяться на так званій вулиці Західна Окружна, які фактично є майже містом Хмельницьким. Це Олешин і поруч декілька сіл, які знаходяться в складі Олешинської ОТГ, і, власне, Шаровечка і так само села, які входять поруч, знаходяться біля Шаровечківської ОТГ. Так само ми звучили свою позицію, що ми за приєднання села Давидківці, але, власне, ми відстоюємо і стоїмо на тій позиції, що певні села повинні відповідати тому перспективному плану, який діяв раніше, який був прийнятий раніше, наприклад, зі створення великої об'єднаної територіальної громади з центром Копистин, яка об'єднувала всі села Хмельницького району, які знаходяться на захід в сторону Деражньої Вінниці. Олешинський голова, як ми чули, каже, що земля потрібна Хмельницькому, люди не потрібні, і от опорна школа є, амбулаторія є, пожежна частина є. Що отримає громада, приєднавшись до, об'єднавшись із Хмельницьким? Ну, можна я? Так. Давайте будемо об'єктивними. Фактично, крім вулиці Західна Окружна, де ходить приміський, міський навіть транспорт туди ходить, тобто люди там особливо не відчувають різниці, що вони в громаді чи не в громаді. Я думаю, відсотків 70 мешканців самої громади працюють на території міста Хмельницького, сплачують сюди податки, користуються послугами. Ходять, починаючи від міської поліклініки, закінчуючи міськими закладами комунальними, іншими, які є тут на території. Фактично, сплачуючи тут податки, отримуючи тут послуги і блага, вони, ну, повертаються назад на територію Олешинської громади, кажуть, ми тут живемо, і ти, ну, громада, відповідно, нам має забезпечити на місці проживання, при тому, що податки я заплатив в місті, але в мене має бути водогін, вуличне освітлення, все решта. Це перше. Друге питання урбанізації – це питання всього світу. Це не Хмельницька область, і навіть не Україна. Це весь світ. Поступово людей в селах стає менше, тому що питання землеробства, воно інтенсивне. Раніше на 1000 гектарів треба було 60, чоловік треба, зараз треба 6. Всі це чудово розуміють, я не відкриваю Америку. І зрозуміло, що значна частина навіть мешканців, які проживають в Олешині, я не кажу всі, але значна частина. Це хмельничани, які, ну, скажімо так, не хочуть жити в місті. І такі також є. Крім того, ми зараз в
всі, я думаю, що знають про початок будівництва сміттєпереробного заводу на території, тобто туди. Місту потрібно розширятися, це зрозуміло. Місту потрібні нові території для розвитку і розширення. Хочу одразу сказати, що створення громади не призводить до зміни статусу населеного пункту. Тобто, перше, село залишається селом, місто – містом. Податки для села, податки для міста окремо. Тарифи для села, тарифи для міста. Тобто, статус населеного пункту не міняється. Наступне. У випадку приєднання чи створення об'єднаної громади Хмельницької на території Олешинської сільської ради буде утворений один або два старостинських округи. І згідно закону про статус старости, реорганізація, ліквідація чи будь-які дії з комунальним майном на території старостинського округу відбувається лише за погодженням з старостою. Ну і крім того, ми ж говоримо про те, що необхідно послуги наближати на місце. Тобто ми говоримо про адміністративні послуги, ми говоримо про те, що ця територія зможе обслуговуватись комунальним підприємством міста Хмельницького, яке достатньо набрало потужності, і сьогодні це містяни бачать. І чому ці послуги не є необхідним? Так, рішення кінцеве в цій ситуації, підкреслю, що те, про що ми зараз говоримо, це пропозиція. Тобто це пропозиція перспективного плану. Олешин має право звертатися в Кабінет міністрів, в Міністерство регіонального розвитку, в першу чергу, доводячи свої аргументи. І якщо на рівні міністерства визнають, що ці аргументи є слушними, то буде рішення відповідне. От хотіла вже запитати за Колебаївську ОТГ, але ми до цього повернемося. Пригадалося одразу в четвер, у нас звітував Хмельницький міський голова, і він зауважив, що на наступний рік у бюджеті передбачено субвенції на інфраструктурний розвиток удвічі менше, ніж було торік. Бюджет розвитку міста скорочується, і там уповільнюється будівництво, спорткомплексу і так далі. Як це зміниться, от якщо об'єднаються ще ці села довкола? По-перше, Хмельницька міська громада створиться не в 2020 році, а в 2021. Тобто ми ще з вами не знаємо, який буде бюджет 2021. По-друге, в 2020 році ще всі отримують інфраструктурну субвенцію, яка йде іменно на площу і кількість сільського населення. Тобто вона йде свідомо, це субвенція на розвиток сільських територій. Окрема стаття. Тобто вона не для міста. І, ну, по-третє, я думаю, що враховуючи ті величезні вільні лишки і ті надходження, які має місто, в їхньому бюджеті цих 1 чи 2 чи 3 відсотки витрат, які потрібно буде на обслуговування тієї території, для міста не будуть насправді значними. Але кінцеву крапку в цьому поставить Мінрегіон і Кабінет міністрів. От ви рекомендували Олешинській громаді звертатися до керівництва вищого. Якраз так зробила Колебаївська територіальна громада. Учора, до речі, вони перекривали дороги на Кам'янеччині, бо не хочуть приєднуватися до Кам'янця. А перед тим депутати Колебаївської ОТГ скликали позачергову сесію і зверталися якраз і до президента, до уряду, і до Хмельницької обласної державної адміністрації, і обласної ради. Пані Світлано, як відреагували? Дякую за запитання. Власне, очікували його, безумовно. Справа щодо Колебаївської нашої об'єднаної територіальної громади. Як не звучало б це зараз дивно, але питання Колебаївської ОТГ спровокувала сама Колебаївська ОТГ. Тобто розпочнемо з того, що якщо так по цій маленькій історії, то спочатку було звернення до обласної адміністрації про те, що Колебаївська ОТГ, зважаючи на те, що на наступний рік чули ми, як йшов бюджетний процес, і вже майже в останні хвилини ОТГ залишили акцизний так, збір, а все-таки передбачається, що на наступні роки їх не буде. І тому, так як цей податок є, він дуже суттєвим у бюджеті Колебаївської ОТГ, вони, передбачаючи труднощі, висловили таке бажання, що бажали би об'єднатися із Жванецькою ОТГ. Тобто десь спочатку це була ініціатива і самої Колебаївської ОТГ. Звідси і з'явилася ідея. Наступне –
наступний такий крок, це 21-го числа, ми пам'ятаємо, що всі були такі широкі обговорення, я думаю, засоби масової інформації, в сесійній залі обласної адміністрації, з нардепами, громадськістю, з представниками. Широко обговорювався якраз от перспективний план, уже враховуючи різні звернення. І особисто голова Колебаєвської громади теж встав і каже, що нам би було дуже доречно об'єднатися із Жванецькою ОТГ, теж Кам'янець-Подільського району. Ну, піднялася голова відповідної громади, каже, що це питання не знаходить такого розуміння у їхній громаді. І тому то десь отак уже логічно, раз є бажання доєднатися, раз є тривога за те, як будуть існувати в майбутньому, от звідси і виникло це бажання. Коли було засідання міжвідомчої робочої групи, представників Колебаєвської громади особисто не було. І от я ж кажу, в процесі оцього обговорення була ідея, була пропозиція їх доєднати до міста. І, власне кажучи, нічого теж, я думаю, такого страшного, радикального, якщо є звернення. Просто ніхто вже одноосібно не може відмінити колегіальне рішення робочої групи. Але так, як далі буде цей процес продовжуватися і в Міністерстві розвитку громад, і в Кабміні, тому я думаю, що якби позиція громади буде врахована. Дивіться, 34% – це третина в структурі власних надходжень Колебаєвської ОТГ складає акцизний податок. І це дуже багато. І ми вже переживали, що буде, і яким чином буде виходити громада в цьому році. Ми цілий рік фактично працювали з ними, щоб знаходити інші джерела надходжень. Вони це також чудово розуміють. Це третина власних надходжень. Субвенції мають цільовий характер. Тобто це означає, що бюджету розвитку майже не лишалось. І дійсно така пропозиція була. Я пам'ятаю, на засіданні робочої групи народний депутат від Кам'янець-Подільського Марчук Ігор Петрович вносив таку пропозицію. Колегіально депутати проголосували саме тому, що, зрозумійте, це не план на завтра. Це навіть не план на післязавтра. Це план на наступних, умовно кажучи, скажімо, 5 років. Уже в цьому році є така точка зору в Мінфіні, що оцей акцизний податок, який залишили, його направлять в спеціальний фонд, і виключно можна буде використати його лише на дороги. Це означає, що в загальному фонді, з якого йшли зарплати, енергоносії і все решта, цих коштів все одно не буде. І вже в цьому році колебаєвці, можливо, доведеться шукати джерела покриття цих видатків. Да, збільшиться витрати на дороги, але зменшиться на все решта. Тому, як на мене, але знову ж, повертаючись, Колебаєвка, як і Олешин, вони звернулися. Дане питання, я думаю, що буде розглянуто на комісії в Мінрегіоні, і там, і на Кабінеті міністрів, і там будуть прийматися вже кінцеві відповідальні рішення. Тому що, з одного боку, є питання, дійсно, громада 4 роки працювала активно, успішно, вони багато всього реалізували. Ніхто цього не заперечує. Це ніхто цього не заперечує, і пожежна, і амбулаторія, і школа, і дорога, тобто це дійсно правда. З іншого боку, ми всі їхали міст, як бігуща лань, да? Ми розуміємо, що ми виїжджаємо з мосту, і ми вже не розуміємо, ми ще в Кам'янці чи ми вже в громаді. Ми вже на той момент, щоб всі розуміли, це вже громада починається. Тому частина громади, вона інтегрована в Кам'янець-Подільський. Якщо дозволите, ще одне таке зауваження, що зрозуміти можна і членів міжвідомчої робочої групи, тому що їхні правила, їх висновки, вони теж мали бути логічними. І якщо ми домовилися, що ми все-таки десь повинні зміцнити міста обласного значення, це є основною теж вимогою десь і методичних рекомендацій, на це нас, ми розуміємо, націлює і саме життя, тобто як у випадку з Хмельницьким, аналогічного випадку з Старокостянтином, аналогічного випадку із Кам'янцем-Подільським. Тобто послідовна була робота робочої групи. Як оце не порушити той баланс добровільності і того, що от треба уже? Якісь рекомендації є уряду? Дві хвилинки до завершення, прошу так стисло. Коротко, у нас діє закон про добровільне об'єднання громад. Він ніким не скасований, він чинний. І от і як це громади, можна перетнути? Громади мають можливість зараз, навіть ті, які заявляли про це, вони мають можливість зараз об'єднуватись. І було 5 років, коли ця ситуація відбувалася. Але наразі, з точки зору держави, не може існувати і районний бюджет, якого вже немає, він в 3 сільських радах існує, як в Новій Ушиці, і бюджет громади, який набагато більший, але громада до школи в тих 3 селах не має ніякого відношення. Тому, як на мене, зміни назріли.
Ну, у мене тільки одне речення, що, власне кажучи, чесно, в 2015 році було попереджено усіх, і всі ми знали цю дату, що до початку 2020 року право добровільності буде вичерпано. Хто його не використав, то використав право промовчати і свою долю вирішити комусь за них. І буквально на завершення, от восени, так, мають бути чергові вибори до місцевих рад, а йдуть розмови, що, можливо, і іншою буде дата, і раніше. От як це має бути? От, якщо, наприклад, у Сахновецькій громаді, ми про неї згадували, у 22 грудня, що, тоді восени знову вибори? Чи так, як це має бути? Закон чітко забороняє за півроку до чергових проводити позачергові або перші. В Сахнівцях відбуваються зараз навіть не позачергові, а перші вибори. Є така сентенція в законодавстві. Ще рік, умовно кажучи, тому, відповідно, вони мають право йти зараз на вибори. Восени, як ви кажете, це вже відбудуться чергові вибори, які передбачені Конституцією України. Я вам дякую за роз'яснення, дякую, що завітали. Час нашого ефіру вже добіг кінця. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня». Усім гарного вечора, нехай щастить.